Вітаю глядачів «Файного ранку», час новин. Сьогодні не буде світла у 38 населених пунктах Тернопільської області. Зокрема, як повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак, світла не буде. З 9 до 16 години у селах Токис, Корики, Скалат, Новосілка, Підволочиського району. З 9 до 17 години не буде електропостачання у Борщівському районі, в селах Вигода, Боришківці, Окопи, Білівці, Трубчин, Озеряни, частково у селі Подільській. Також в Клювенцях, Нижбірка Гусятинського району і у місті Гусятин на вулиці Коновальця. Ці години з 9 до 17 світла не буде в селах Івашківці і Киданці з Бараського району, в Лановецькому районі, в селі Молодків і місті Ланівці. Монастириському районі, частково у селах Горожанка, Гранітне, Садове. Також з 9 до 17 години електропостачання не буде у селах Загайці, Почмайстрівка, Старе місто, частково у селі Литвинів, Підгаєцького району. У Шумському районі, у селах Бірки, Сураж і Ходаки. З 10 до 16 години електрики не буде у Бережанському районі, в селах Вербів і Жовнівка. Також частково в Асемтетовсте, Заліщицького району. У селі Кімната Кременецького району і частково в місті Кременець. З 10 до 17 години в СМТ Грималів Гусятинського району, в Зборівському районі, в селах Курівці, Оліїв, Серединці, Покропивна, частково у селі Буцнів Тернопільського району. До 24 години світла не буде у Тернопільському районі, в селах Миролюбівка і Плотича. Від сьогодні можна вносити зміни до реєстраційних даних учасників ЗНО. Вчора завершився проміжний етап реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання для учнів системи загальної середньої освіти, професійної освіти і студентів закладів вищої освіти. Зареєструвалися понад 9 тисяч учасників ЗНО. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Починаючи з 19 березня, розпочинається етап внесення змін до реєстраційних даних у тих учасників, яких є саме потреба внести такі зміни, або таким учасникам відмовлено в реєстрації. Їм потрібно, по певній причині, їм потрібно усунути недоліки, які були виявлені під час обробки документів. Найбільш такими типовими причинами і відмови в реєстрації, і внесення змін до реєстраційних даних – це зміна предметів тестування, це помилки в особистих персональних даних, прізвище, імені по батькові або номері серії паспорта. Крім того, якщо під час реєстрації учасник не вказав конкретні дані про себе або не підписався в заяві. Реєстрація на ЗНО розпочалася 5 лютого. У суботу на Тернопільщині провели пробне тестування з української мови і літератури. В ньому взяли участь понад 5300 осіб. Відбувалося воно у 24 пунктах. До його проведення залучили близько 8 сотень педагогів. Наступне пробне тестування має відбутися 23 березня з історії України, математики, географії, біології, хімії та іноземних мов. Юрій Шайнюк каже, на участь у ньому зареєструвалися майже 4,5 тисячі осіб. ЗНО – іспит для вступу до вишів за допомогою тестування по всій Україні було започатковано у 2018 році. Також зовнішнє незалежне оцінювання ввели, щоб ретельніше відбирати абітурієнтів до вишів та провести моніторинг якості освіти на загальнодержавному рівні, каже Юрій Шайнюк. Сьогодні відновлять навчання у молодшій групі Тернопільського дитсадка номер 14, яку закрили на карантин через кишкову інфекцію, повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грисько. По продуктах харчування і по змивах немає нічого. І лабораторно в дітей підтверджений вірус, ротавірусна інфекція. Відповідно до результатів епідрозслідування спалаху гострої кишкової ротавірусної інфекції серед дітей дитячого садочку номер 14 була проведена заключна дезінфекція і проаналізовані результати лабораторних досліджень готових страв та продуктів питної води, зразків змивів та об'єктів зовнішнього середовища, відібраних ще минулого тижня. Начальником головного управління Держпродспоживслужби Тернопільської області прийнято розпорядження відновити роботу молодшої групи дитячого садочка номер 14 з 19 березня. І відповідно розпорядженням, яким призупинено роботу, вважається не.
Зазначу, 9 березня до інфекційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні з діагнозом ротовірусна інфекція поступили 4 дітей і ще одна дитина 10 березня. Про це повідомила лікар-інфекціоніст Наталія Хома. Усі вони відвідувачі молодшої групи Тернопільського дитсадка номер 14. За словами завідувача Тернопільського дитсадка номер 14 Орисі Мухорук, 7 березня були присутні 14 із 31 дитини. Скарг на самопочуття не було. 11 березня у дитсадку провели дезінфекцію, повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грисько. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8 годині.